Всім привіт! Довіра американських громадян до власних збройних сил шокуюче впала до 48% у 2022 році, з рівня 70% у 2018. Дану інформацію повідомляємо з посиланням на соціологічне опитування, проведене Інститутом Рональда Рейгана. Ми в своєму сюжеті телеканалу розповідаємо, що у Пентагону виникла серйозна проблема з набором персоналу. Вважаємо, що частково це може бути пов'язано з тим, що багато американців втрачають віру у військових і називають цю тенденцію тривожною. На тлі цього деякі американські офіцери розповідають про вразливість армії США. За даними соцопитування, 62% американців погіршили свою думку про Збройні Сили через занадто політизоване керівництво, також на це вплинули прогресивні практики. Крім того, повідомляємо, що тільки 6% американців висловили сильне бажання служити в армії. У серпні Bloomberg писав, що Збройні Сили США стикаються з нестачею персоналу. За даними Bloomberg, в даний час військовим не вистачає близько 150 тисяч новобранців, щоб досягти встановленої мети, вмін військовослужбовців. Я Такер Карлсон, зважений і справедливий. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!